Для Закарпаття, яке знаходиться у серці Європи, ініціатива розбудови українсько-угорських кордонів вельми актуальна. Адже сприятиме зменшенню черг та підвищенню пропускної спроможності пунктів пропуску. Ми повинні проговорити взаємодію контролюючих органів України і Угорщини, вдосконалити взаємодію руху великого вантажного транспорту між нашими країнами. І для жителів Закарпаття дуже важливо, щоб не було затримок у руху транспорті, для того, щоб ми в результаті наших переговорів добилися того, щоб менше і перевізники витрачали часу на кордонах, і щоб жителі краще жили, щоб не створювалися ці пробки перед кордоном. Швидкість руху між нашими кордонами збільшить, пошвидшить економічні процеси, збільшить товарообіг, і це буде позитивно для обох країн. І ми надіємося вас поінформувати в кінці, що ми досягли приємних новин. Черг на кордоні Угорщини України не буде. Наше переконання транспортників, автомобіль має бути постійно в русі, а не стояти одну добу чи дві чи більше на кордоні. Це недопустимо. З аналізу ситуації та проблем як української, так і угорської сторін у пункті пропуску ЧОП «Заходь» почався конструктивний діалог учасників робочої зустрічі. У 2019 році мало місце зменшення середньодобової кількості транспортних засобів. Були дні, коли угорська сторона приймала більше 500 транспортних засобів тільки вантажних. 65% транспортних засобів вантажних, які перетинають кордон, це транспортні засоби української реєстрації. Спостерігаємо зараз зменшення кількості угорських перевізників, той час як збільшується кількість перевізників інших іноземних країн. Якщо вантаж, який може слугувати і товаром прикриття, то відповідно митні процедури затягуються, але повірте мені, що в межах години 40 до 2 годин – це максимальний час, який в нас на сьогоднішній день здійснюється. Від 40 хвилин десь до 2 годин, залежно від характеру вантажу. У загальному півтора години складає час, який проводить перевізник не в митному оформленні. Загальний час перебування вантажного транспорту у терміналі зменшився до 2 годин. Найбільше навантаження на КПП лягає у перші 20 днів грудня. За добу оформляли у середньому 250 каміонів, тоді як у інші місяці року у середньому 70 вантажівок. Озвучили і причини черг. Сезонність, як правило, це перед святами, традиційно виникають у нас черги. Друге – відсутність дозволів. От зараз ми мали певні проблеми, пов'язані з відсутністю польських дозволів, і тому частина вантажних автомобілів змінила свою логістику і поїхали через наші пункти пропуску. Наступний момент – це питання, пов'язані з проведенням контрольних процедур на Україні і на суміжній стороні. Вони трошки відрізняються, тому якщо ми прив'язані конкретно і чітко до часових нормативів, то таких моментів в Євросоюз поки що не використовується. КПП ЧОП – єдиний пункт пропуску, де здійснюється онлайн-обмін інформацією з угорською стороною. Тут збудований стаціонарний скануючий комплекс, який працює у тестовому режимі. Це спростить процедуру митних формальностей та прискорить перетин кордону. Плануємо започаткувати декілька пілотних проєктів, які пов'язані з електронними чергами, що, на нашу думку, суттєво спростить перетин кордону, оскільки, як мінімум, особи, які прямують на виїзд з України, будуть уже чітко розуміти, на який час їм потрібно прибути для того, щоб почати процедури митного та прикордонного контролю. Як показує нам досвід Естонії, де це вже працює, то воно однозначно покращує. Наразі ведуться перемовини організаторів пілотного проєкту з підрядниками, які забезпечать технічну сторону, обладнання, навчання кадрів тощо. Планують запустити електронну чергу для вантажівок у цьому році. Питання щодо легкових автівок поки не вирішено. Якщо досвід Закарпаття буде успішним, його запровадять і в інших прикордонних регіонах країни.